«Батьківщина, свобода і удар» 16 травня підписали спільну заяву про підтримку саме тих кандидатів, які балотувалися на спірних округах у 2012 році, які отримали перемогу на цих спірних округах. Цього тижня почалося вислання кандидатів в депутати по так званих проблемних округах. Я нагадаю, що на цих округах, попри очевидну перемогу кандидатів від опозиційних сил, так і не були підбиті підсумки виборів до Верховної Ради України. Однак і кандидати провладних сил, які зробили все можливе, щоб відібрати мандати опозиціонерів, також до парламенту не пройшли. Під тиском громадськості, під тиском міжнародного співтовариства, українська влада і, до речі, Європейська асоціація, до якої можливо наближається Україна, також далася тут в знаки, змушена була погодитися на проведення повторних виборів до Верховної Ради. Цього тижня стало очевидним, що це будуть непрості вибори. Незважаючи на те, що опозиція висунула своїми кандидатами тих кандидатів, в яких, можна сказати, вкрали перемогу під час попередніх виборів, з'явилася небезпека, що майбутнє голосування і особливо передвиборча кампанія може стати реальним полігоном для боротьби між представниками демократичної спільноти. І в цьому дійсно є серйозна проблема і для тих громад, яких будуть проводитися вибори, і для усього українського політичного життя. Влада зараз поводиться значно обережніше із цими повторними виборами, можливо, тому що багато хто з кандидатів, які готові були тоді балотуватися до Верховної Ради України і ставати опонентами опозиціонерів, зараз не дуже сподівається на перемогу. Округів небагато, увага громадськості буде до них прикута величезна, і знову зайнятися фальсифікаціями, різними там каруселями і іншими прийомами під час передвиборчої кампанії, під час голосування може вже буде не так просто, як під час виборів до Верховної Ради України. Отже, багато хто з основних героїв того протистояння може просто не з'явитися у передвиборчому бюлетені. Таким чином, це вже не буде реальна боротьба між владою і опозицією. А це буде боротьба між єдиним кандидатом опозиції і тими представниками різних політичних сил і іноді самовисуванцями з демократичними поглядами, які будуть висувати свої кандидатури по проблемних округах. Я зараз не збираюся давати жодних оцінок такій ситуації, просто хочу застерегти від того, щоб така боротьба замість обстоювання цінностних якихось речей перетворилася на намагання компрометувати когось на особистісному рівні. Так вже неодноразово було в українському політичному житті. Це завжди приводило до реальних поразок українських демократів, до того, що їхній імідж в очах потенційних прихильників розмивався і ставав іміджем людей, які не можуть знайти злагоди, знайти розуміння навіть у власному середовищі. В українському політичному житті і так погано з цінностями. Можна сказати, що більшість українських політичних партій взагалі не можуть пояснити, для чого вони існують в цьому світі, окрім постаті вождя, яку вони захищають. Те, що сьогодні і влада, і опозиція виступають за європейську інтеграцію України, взагалі розмиває будь-які ідеологічні кордони між політичними партіями України і дезорієнтує виборця. Тому мені здається, що ще однією важливою цінністю, яка може бути перевірена під час передвиборчої кампанії до проблемних округів, може стати взаємна повага і бажання захищати саме ідеї і саме погляди про майбутнє України, а не боротися з опонентом за відомими вже нам правилами української політичної боротьби. Я не дуже сподіваюся, що це все буде почуто, що дійсно так може бути, тому що впевнений, що більшість людей, які йдуть в українську політику, не має нічого за душею, окрім бажання стати народними депутатами або захистити певного лідера. Однак є серед них, очевидно, і люди, в яких цінності все ж таки ще відіграють певну роль. До того моменту, принаймні, поки вони не стали депутатами. І ось до цих людей
і хочеться звернутися із порадою не забувати, що в політиці головне – це політичні погляди і ідеали. І заради них люди йдуть в депутати, міністри, президенти. А все інше – це лише додаток до політичної діяльності. І якщо цей додаток стає центром уваги потенційного політика, не можна чекати нічого хорошого для країни, в якій він збирається працювати.